Листівки, значки, календарики, брелки, плакати та футбольна форма із кепками та шарфиками. Це мізерний перелік того, що можна побачити у маленькій комірці, де Сергій Шевченко ремонтує взуття акторам театру Шевченка. Чоботар за фахом каже, одне іншому не заважає. На цьому робочому місці я працюю, ремонтую обув для наших акторів, які виступають в нашому театрі. Сергій Шевченко – ревний уболівальник Дніпропетровського Дніпра. Це захоплення перейняв від батька, коли вперше у 1969 році разом пішли на матч. Утім, збирає він не лише атрибутику улюбленої команди. У його арсеналі – Манчестер Юнайтед, Інтер, Челсі та Ліверпуль. Щось колекціонер купує сам, щось друзі привозять з-за кордону. Фото збірної України – Олександр Шовковський, автограф є. Фото лондонського арсеналу з Олегом Лужним. Автограф Олега Лужного. Вот. Фото сборной Италии. Вот. Роберто Манчини и Энрико Кьеза. Уся колекція Сергія тут не вмістилася. Вдома зосталися диски із фільмами про футбол та записи матчів. Каже, за його футбольні статки пропонували чималі гроші. Один колекціонер підійшов до мене, поінтересувався, що це за шарфик. У нього 67 шарфів колекції, а такого він навіть не бачив. Ну, он понял, что на такого же попал человека, що у нього немає шансів отримати цей шарфик. Утім, його колекція не повна. Немає оригінальних футболок улюбленої команди та збірної України. Свій музей чоловік не афішує. Тож футбольний екскурс тільки для друзів та справжніх футбольних фанів. У гості чекає і самих гравців Дніпра. Евеліна Михайленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.